курси програмування для демобілізованих тривають у Дніпропетровську. Але до останнього залишається не кожен. На початку в групах було 10-15 осіб. Зараз на кінець курсу залишилося 5-7 людей. Через які труднощі бійці полишають курси і хто вчиться разом із ними? Відповіді на це запитання знає Анастасія Фесюра. Це Ганна, і її чоловік та дівер загинули під час бойових дій. Десантник 25-ї бригади погибли з братом-близнецом 5 августа 2014 року при виході із Шахтерськ, з окруження з-під Шахтерська, їх бойова машина попала під обстріл. Тому сім'я втратила одразу вдвоє, к сожалению. Тепер професію бухгалтера Ганна збирається змінити на програміста. Думає, що так зможе краще забезпечити майбутнє шестирічної доньки. Судя по тому, що я знаю, читаю, смотрю і віжу, ну, це будущее. Я думаю, що робота в дальнейшем буде високооплачуваемой. Я зможу піднімати далі свого дитину, якого, ну, к сожалению, крім мене, зараз немає можливості більше нікому допомагати. А це Олександр. Він служив у зенітно-ракетних військах біля Волновахи та Широкіно. Для нього це другі курси з програмування. 45-річного чоловіка у прагненні стати програмістом родина підтримує вже давно. Само программирование, мне это всегда интересно было, и я до этого, скажем так, на дилетантском уровне кое-что знал, ну, сейчас как бы углубляю свои знания. Радник голови облдержадміністрації з питань демобілізованих учасників АТО спочатку розділяв долю побратимів на передовій. Тепер у навчальних класах закінчує ці ж семимісячні курси. Стверджує, вони досить інтенсивні та вимагають певної початкової підготовки, оскільки навчати будуть кільком мовам програмування і навичкам володіння веб-ресурсами. Саме через нестачу знань багато бійців з його групи з часом і відсіялися. Очень нравится, да, очень хорошее качество преподавания, грамотно построенный материал, да, и чисто мои впечатления, да, я, в принципе, как бы сам по образованию, ну, компьютерщик, скажем так, да, но даже для меня это было очень познавательно с точки зрения там, повышения собственного мастерства, да, и понимания более, скажем так, тех сложных структур работы системы там, сайтов и серверной части, тех, которых не давали мне там свое время в моем университете. Анастасія Фесюра, Володимир Позняк, новини 9 каналу.